Это тыкву посадил для уток, для курей. Вот у меня тут, там растет. Помидоры свои более-менее краснеют. Вот это все, что закрываем. Так, малина была своя. Персик, яблоня, груша, слива. Віктор Чіпінін – прохідник шахти Курахівська. Показує господарство. Каже, якби не город, не мав би що їсти. Зарплатню останній отримував ще 3 червня. Видали частину грошей за травень. За червень-липень – ані копійки. Йому заборгували 20 тисяч гривень. Все, що бере в магазині – в борг. В любой магазин в городе Горняк вы заедете, вам откроют амбарную книгу. И там должники, шахтеры. На базар, где есть продовольствие, где такие товары, как картошка, масло, мука, везде все под запись. Через брак грошей Виктор не может купить шкільне приладдя сыну до 1 вересня. Ребенка собрать в школу нечем. Я еще ему ничего не купил, даже ни одной тетради. Звід бідний молотком та лопатою. Так видобувають вугілля на українських держшахтах. Ні тобі автоматизованих комбайнів, ані роботизованої техніки. Прогрес їх оминув, бо встановлена державою ціна вугілля така, що на модернізацію коштів немає. Тут все так, як 20-30 років тому. З тієї ж причини – постійні затримки зарплат. Із майже 3 мільярдів гривень зарплатних боргів в Україні – третина – шахтарські. Чи не єдиний спосіб для гірників привернути увагу до своєї біди – акції протесту? На Донбасі вони відбуваються вже 2-й тиждень. Тут люди всі згодні заробляти, але нам не дають заробляти власні средства і гроші. Вот такая ситуация. Дети голодные. Мы не говорим уже за мужиков. Мужики пьют одну воду. Одна з причин виникнення боргів – неможливість продавати своє вугілля за ринковими цінами. Більш оптимістичнішою була ситуація, коли діяла формула «Роттердам плюс». За неї ціни орієнтувались на світові, хоча все рівно їх не досягали. Тепер ситуація ускладнилася. Споживачі вугілля з цієї ситуації скористались, вони відразу збили ціну на вітчизняне вугілля з 2800 до 2500 гривень і нижче. І зараз в першу чергу програють державні шахти, і заборгованість по заробітній платі зразу підскочила. За словами Михайла Волинця, уряд вчора погодився виділити 250 мільйонів гривень на виплату боргів шахтарям. Погасити, бодай, частину боргу вже сьогодні пообіцяли працівникам «Селидіввугілля». Саме вони вчора перекривали трасу Курахове-Київ. Сьогодні профспілки вирішили тимчасово призупинити подібні акції. Чекають виплат і щодо вирішення проблеми долучаться перші особи держави. Спеціальна нарада за участі президента, прем'єра та представників шахтарських профспілок може відбутись вже на початку наступного тижня. «Роттердам плюс» – ринкова формула, якою визначалася оптова ціна вугілля в Україні. Враховувала вартість палива на провідному європейському хабі «Амстердам-Роттердам-Антверпен», його доставки до складів вітчизняних ТЕС. При цьому застосовувалася лише для розрахунку цін на вугілля та електроенергію для промислових підприємств і не впливала на тарифи для населення України. Вони вже кілька років поспіль лишаються найнижчими в Європі. Діяла з 1 травня 2016-го, відмінена з 1 липня цього року. Після чого очільники НАБУ і САП заявили, що формула завдала збитки державі. Згідно із висновками НКРЕКП, розрахунок «Роттердам плюс» заощадив Україні близько 40 мільярдів гривень.